Дитячий погляд не на дитячу війну. На Дніпропетровщину завітала 10-річна волонтерка з країни Вранішнього сонця. Японська дівчинка Мірає Міраїші приїхала на власні очі побачити наслідки російської агресії та поспілкуватися з однолітками. Біда українських дітей болісно відгукнулась у серці маленької Міраї з Японії. Дівчинка до приїзду в Україну познайомилась через інтернет з багатьма дітьми. Сюди японська дівчинка приїхала на запрошення 7-річної Саші Паскаль, незламної маленької гімнастки із Одещини, яка через ворожий обстріл втратила ногу. Діти зараз дуже налякані через війну. Я хочу, щоб світ став безпечним місцем для дітей. Я збираюся відвідати ще більше міст України, побачити та обмінятися посмішками ще з більшою кількістю дітей. Я говорю зараз не тільки від себе, а й від дітей багатьох країн світу. З початку повномасштабного вторгнення тільки на Дніпропетровщині росіяни вбили 17 хлопців та дівчат і понад півсотні поранили. Більш ніж 130 постраждалих дітей медзаклади регіону прийняли з Донеччини, Харківщини, Херсонщини та Луганщини. Багато дітей були змушені залишити свої домівки, безліч стали сиротами. Наші діти дуже швидко подорослішали. І їхні очі бачили те, що не повинні були бачити взагалі очі людей, а тим паче дітей. Для своїх нових друзів юна волонтерка збирала кошти. А в Україні маленька Міраї хоче почути історії інших однолітків, побачити та розказати всьому світові про російський терор. Її зустрічають з улыбками, обнімашками. А вона слухає їх. І от всі діти садяться вокруг неї і наперебой починають розказувати. Рассказывать о том, как они встретили войну. Когда мы ее спросили, вот объедини одним словом все то, что ты услышала здесь, и как это можно охарактеризовать. Знаете, для нас, взрослых, это было действительно тяжело слушать. Она сказала одним словом, страшно. У Дніпрі гостя з країни Вранішнього сонця провела час разом з учнями однієї з місцевих шкіл. Діти показали подвір'я, де ростуть сакури, і запросили на майстер-клас петриківського розпису, де разом малювали калину та обмінювались подарунками. Крім того, Мірає навчила нових друзів робити журавлики в техніці орігамі. А українські школярі залишили послання японським дітям із відбитками своїх долоньок. Зустрічі з Мірає радіє і третьокласниця Мирослава. І потім мені розповідали, що почалася війна і будуть щось бомбити. І ми поїхали до Болгарії. Там все було нормально, а потім поїхали додому. Я бажаю вам, щоб вас нічого не лякало, щоб ви були завжди в безпеці. А ще разом з новими друзями Мірає вшанувала пам'ять загиблих дітей поруч із багатоповерхівкою на житломасиві «Перемога», куди влучила російська ракета. Після завершення візиту в Японії пройде виставка-аукціон малюнків українських дітей. Виручені кошти підуть на реабілітацію постраждалих від війни хлопчиків та дівчаток, а ще реконструкцію понівечених шкіл і дитячих будинків. Також Мірає зустрінеться з японськими дітьми та розкаже про поїздку до України. Вікторія Вахрушина, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».